Рили яму під фундамент, а знайшли солдатський окоп із рештками загиблого бійця. Знахідка з минулого спіткала власника дачної ділянки в індустріальному районі Дніпра. При предварительном осмотре останков було виявлено, що це солдат періоду Второї мировой війни, стрілкова ячейка на одного бойця, стрілковий окопчик небольшой. Солдат вел бой, солдат погиб во время боя. То есть при анатомической раскладке останка мы выявили, что у него ранение в правое предплечье. В окопі були також боєприпаси, фрагмент поясу та підсумка. Зброї під час розкопок не знайшли. Були ботинки, солдатські ботинки, практично не ношені. Ось, видать, він їх не встиг зносити, ці ботинки. Скоріше всього, це були солдати, які призвані в 41-му році, мобілізовані в момент початку війни. На місце розкопок покликали священнослужителя. Він провів обряд відспівування. Поховають солдата в одній з братських могил індустріального району. Христос воскресе із мертвих, смертю смерть поправ, ісущим во гробі живо дарував. За час створення управління, це півтори роки, це перший такий випадок, аналогічний був у тому році, але нам не повідомили, і зараз де рештки того бійця, невідомо. Зробили ексгумацію, викопали повністю рештки, тепер можна буде поховати воїна достойно. Владислав Яценко, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.